А діти з Коростені на Житомирщині на зимових канікулах змогли осідлати блакитного металевого тигра та посидіти у чарівних санчатах з оленями. Бізнесмен і меценат Олег Головійчук прикрасив місто різдвяними інсталяціями, щоб порадувати мешканців новими фотозонами. Як виготовляють металеві конструкції та куди вони зникають після свят, розкаже наша журналістка Анна Мельниченко. Погода дітям не завадить, адже на площі міста так багато розваг. Можна і сфотографуватися, і в чарівних санях посидіти, і осідлати символ Нового року – блакитного тигра. Ми з папою, з Кріною, всіма родителями там, можемо з собою прийти, там, погуляти там. Снігурочка в нас були і в тому році ще, а тигр і бик в цьому році в нас з'явилися. Мені подобається те, що місто розвивається. Ми стаємо схожими на міста побільше, такі як Житомир і Київ. Прикрашати площі міста до різдвяних свят – добра традиція Коростенського заводу теплотехнічного обладнання. Щороку на своєму станку вони виготовляють нові інсталяції, аби здивувати жителів міста. Ці деталі йдуть через цей станок. Це як начальна, так сказати, початкова точка створення всіх інсталяцій. 3D-модель великого тигра вирізали за допомогою наточного лазерного обладнання. Дуже трудомістка робота, дуже багато складових, з яких складається цей тигр, дуже багато граней. Ну, на виході, виходить, дуже красиво вирізано. Директорка підприємства каже, що завжди радіє, коли бачить, як місцеві жителі тішаться новорічними фотозонами. Подяки ми й не чекаємо, але саме велика подяка – це коли діти бігають, фотографуються, викладають свої фотографії. Ну, це дуже чудова фотозона. І мені кажеться, що для дітей і дорослих це дуже гарний подарунок. Бізнесмен та меценат Олег Головійчук і сам долучається до створення фотозон. Він вигадує дизайн та стежить за його втіленням у життя. Є інсталяція, де у нас діти фотографуються такой в виде елочки, и каждый год мы меняем. Вот, например, позапрошлом году это был там, Микки Маус, мышь самая известная. Она передает эстафету году быка. В этом году уже год быка передает там, тигру с мультфильма про Винни-Пуха. Цього року ще одним сюрпризом для жителів Коростеня стали символічні ворота в Новий рік. Нашій знімальній групі вдалося побачити їх у процесі виробництва. Ми будемо робити таку, як двері, ворота, такі великі, які будуть в виді герба Коростені, там ласкаво просимо, 2022 рік. Тобто кожен чоловік, який хоче, щоб цей рік принес удачу, він обов'язково через ці двері вийде, скажімо так, в наступний рік. И надеемся, эта новая инсталляция очень понравится жителям города. Після свят інсталяції повернуться додому на завод теплотехнічного обладнання. Тут стоїть і минулорічна кремезна 3D-модель білого бика. Анна Мельниченко, Аніта Копиленко. Новини «Правда» тут.